Отже, з понеділка всі у масках, з паспортами і подвоє. Це тема дня. Працюємо ви в прямому ефірі, працюємо на Суспільному. Мене звати Ольга Сніцарчук. І далі я обговорюю зі своїми гостями посилення карантинних заходів в країні. Сьогодні відповідна постанова була видана Кабінетом міністрів. Слухаємо аргументацію прем'єра Шмигаля. Забороняється пересуватись по вулицях більше ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись, хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути тої ситуації, яка є в інших країнах, де хвороба розвивається гіперболічно, дуже швидко і з фатальними наслідками. Отже, це не просто заклик, а є повний перелік того, що робити можна, а що ні. Правила. Слухаємо далі в нашій інформації. Заборонено 6 квітня перебування у громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора. Заборонено 6 квітня переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Заборонено перебування у громадських місцях осіб, які не досягли 14 років, без супроводу батьків. Заборонено відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Заборонено відвідування спортивних і дитячих майданчиків. Заборонено відвідування установ, що надають паліативну допомогу та соціального захисту. Заборонено залишати місця обсервації, ізоляції. Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу. Хочу долучити одразу до нашого прямого ефіру народних депутатів. Це Марія Іонова із фракції «Європейська солідарність» та Віталія Безгіна, який представляє фракцію «Слуги народу». Одразу до вас питання. Розпочинаємо з Марії. Наскільки вам зручно чи незручно з таким посиленням? Що саме викликає позитивні емоції, а що спротив, можливо? Ну, ви знаєте, насправді те, що прозвучало у вас в ефірі, а саме про обмеження, скажімо так, до правила дотримання соціальної там дистанції, да, заборона скупчуватись більше ніж двоє осіб, тобто що стосується захисту рук, обличчя, тобто такі вимоги є абсолютно зрозумілими. Але все ж таки, коли ми говоримо про той загальний список обмежень, ми маємо розуміти, що він має бути виправданий. І влада, скажімо так, мають знайти баланс між саме безпекою громадян і саме по можливості якомога менше обмежувати громадянські права. Тобто ми знаємо, що також було повідомлення Комітету Парламентської асамблеї Ради Європи, які вони підтримали резолюцію, де закликають уряди по можливості не обмежувати саме права людини через карантин і не вводити захист, який саме суперечить демократичним принципам. А про те, що ми, скажімо так, говоримо про правила дотримання певних правил під час такої епідемії, це зрозуміло. Просто наразі, скажімо так, активність вірусу, вона не зменшить, ми не зможемо зменшити ані коментарською годиною, ані від часу доби, тому що, скажімо так, вірус, тут головне притримуватись дійсно правил, і тут є відповідальність кожного. Тому я на карантині, якраз працюю з вами онлайн, да, але тільки в крайньому випадку, тобто тільки коли позачергове все, або, наприклад, ми там пакували продуктові набори незахищеним людям. Тоді виходите. Окей, давайте послухаємо вашого онлайн-візаві Віталія Безгіна із «Слуги народу». Наскільки ви сприйняли позитивно ось це карантинне посилення, особливо в контексті того, що юристи, наприклад, Центру політико-правових реформ вже заявили про те, що і говорить Марія, про те, що тут йдеться все ж таки про конституційні обмеження прав і свобод громадян, як тут знайти оцей здоровий баланс?
Так, доброго дня і доброго дня, Марія. Дивіться, насправді в цих останніх ініціатив уряду є кілька площин. Одна площина стосується безпосередньо боротьби з коронавірусом, і дійсно деякі правила, вони вкрай важливі, тому що ми розуміємо, що все ж таки встояти перед цією пандемією кризи для України вкрай важливо не повторити та ситуацію, яка відбувається в Італії чи то в Іспанії. І якщо навіть продивитися на деякі ці міри, то вони цілком співпадають з великою кількістю європейських країн. Тому якщо казати про їх загальний перелік, тобто про їх переважну більшість, то я їх загалом підтримую, і вони просто, на жаль, є такими, якими не можна нехтувати, і, на жаль, наші громадяни навіть до цієї постанови дуже часто нехтували правилами щодо там скопичення людей. З приводу аналізу ЦППРу і, власне, правового аспекту, бо це інша площина цього питання, в мене, власне, як у народного депутата є питання до цієї постанови, так само, як і до певних актів органів місцевого самоврядування, які виходили трохи раніше на тижні, її копіювали. На моє переконання, дійсно, тут закладені певні правові аспекти, що утискають права і свободи громадян, які більше відповідають ситуації надзвичайного стану, а не надзвичайні ситуації по країні, в якій наразі живе, власне, наша країна. Тому я думаю, що дані питання ми ще будемо адресувати уряду. На щастя, як показував досвід вже змін цієї постанови, він дослухається. Тоді, нагадаю, коли десь тиждень назад були виведені з-під заборони, власне, торгівля там насінням, пестицидами, власне, робота ветеринарних клінік. Думаю, що так само даний перелік обмежень має бути відкоригований, щоб бути таким, що не порушує Конституцію. Але я тут уточню одразу у вас обидвох. Знову ж таки, перша Марія, коротенько, потім Віталій. Чи народні депутати збираються якимось чином реагувати, і чи навпаки це не призведе оця реакція, до, наприклад, до запровадження надзвичайного стану? Ну, якраз я хотіла задати питання Віталію, тому що ми також... Задавайте. Да-да-да, я сьогодні все ж таки була оприлюднена проєкт програми уряду, да, і після прочитання, ну, скажімо так, ще більше питань, тому що під час світової глобальної пандемії, скажімо так, коли такі виклики, де більшості країн, скажімо так, на жаль, держава наша не зрозуміла в цій програмі, як буде існувати наша держава під час карантину. Тобто, що буде з фінансами, що буде з економікою, що буде з безпекою, що буде з соціальною сферою. Тому, скажімо так, наприклад, я говорю на прикладі, Віталій, тобто на той законопроект, який ми прийняли на позачерговій сесії, закон про боротьбу з коронавірусом, на жаль, після нашого голосування ми проголосували один текст, а виявився іншим. От, наприклад, наймач звільняється від плати за користування майном. А коли оприлюднили документ після нашого голосування, то, наприклад, дана норма була вже абсолютно в іншій редакції, там, де наймач може бути звільнений від сплати за користування майном. Тобто говорить про те, що, скажімо так, ця норма, вона жодним чином не захищає орендаря і не покращує його становище. І якби тут відбувається таке фальшування. Ми депутатам Європейської солідарності направили наші звернення і до ДБР, і до прокуратури, щоб з'ясувати, тому що, на жаль, це вже не перший раз. Тобто у нас там є теж деякі занепокоєння, інший текст і по закону про ринок земель. А повертаючись до вашого питання, знову ж таки, має бути більше роз'яснення і комунікаційної роботи, чому саме та чи інша норма запроваджується. Тому що, дійсно, от Віталій теж це зазначив, деякі норми, вони, ну, абсолютно говорять про надзвичайний стан. Це є перевищення повноважень уряду, і, скажімо так, воно мало того, що незаконно, та юридично неграмотно, але воно і не виправдано. Тобто тут більше треба інше запроваджувати. І можливо, я... да, відповідь зараз почуємо, так, щоб не нагромаджувати кількість питань, Віталію. Так, дякую. Ну, з приводу першого питання Марії, я насправді вперше чую про цю інформацію. Думаю, що так само, як народний депутат, на неї відреагую, бо, ну, чесно кажучи, ті законопроекти, що напрацьовувалися, голосували з парламентом, в робочій групі брали представників усіх фракцій груп, тому я думаю, що, власне, ми всі маємо відреагувати, якщо дійсно зазначені факти мають місце. Що стосується, власне, історії з надзвичайним станом, та як таким, то тут питання просте. Надзвичайний стан сам по собі, якщо спиратися на
закон про його безпосередньо норми, так, то він є достатньо широким. І, звісно, що це не та ситуація, яку зараз необхідно впроваджувати в Україні. Але, наприклад, щоб юридично зберегти там норми і всі правила, на моє переконання, як інструмент може, звісно, бути впровадження надзвичайного стану, але разом з ним паралельно має ухвалюватися акт, який буде чітко встановлювати обмеження, а не бути, і цей перелік має бути вичерпним. Я маю на увазі, що, наприклад, в законі про надзвичайний стан мова йдеться про можливість перевірки приватного транспорту, там перевірки документів і так далі. Звісно, що подібні норми, вони не мають нічого спільного з потребою протистояння пандемії. Саме тому, коли ще дискусії про надзвичайний стан велися там тиждень чи два назад, я сказав, що я проти його ухвалення повною мірою. Що стосується плану дій уряду, про який згадала пані Марія, то це драфтовий документ. І якщо мова про те, що сьогодні отримали в своєму доступі народні депутати, тому я думаю, що він буде доопрацьований. Зокрема, я сьогодні спрямував до прем'єр-міністра листа якраз зі своїми поправками, що стосується блоку про місцеве самоврядування та регіональний розвиток. Для мене очевидно, що даний проект має бути доопрацьований, щоб тут не було таких самих помилок, які ми вже бачили з проектом бюджету, який врешті-решт не був проголосований. Я вас хочу попросити більше на прикладах. Да? І отут, щоб було від чого відштовхуватися, наша редакція вирішила продемонструвати оцю ілюстрацію, яку обговорюється другу добу не лише в соціальних мережах. Ілюстрація превентивного заходу, до якого вдалися у Дніпрі за повідомленням мера Дніпра Філатова. Оцей оригінальний превентивний захід з викопування 600 могил. Давайте подивимось. На цей час викопали більше ніж 400 ям на цьому кладовищі. Трактор викопує 16 ям у день, 2,5 метри завглибшки і метр завширшки. Ми заказали 2000 мішків. Ми замовили 2000 мішків. Раніше, якщо ми їх використовували, коли люди помирали у ДТП або раптово, у нас з минулого року усі трупи доставляються на територію судово-медичних моргів у цих мішках. Але цього року ми їх замовили більшої щільності, з цілковито іншим замком, який буде перешкоджати поширенню інфекції. Препятствовать распространению инфекции. У людей может появляться страх к тому, что что-то происходит на самом деле нехорошо. Происходят вещи, что медицина, возможно, не настолько готова принимать больных людей. И поэтому повышаться будет и тревожность, страх, потому что это самый худший сценарий, который только может быть для нас. Психолог радить менше звертати увагу на статистику кількості захворювань та смертності і більше дбати про своє здоров'я. Оксана Гуцул, Юлія Безбородько, Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро. Уривок нашого сюжету з наших новин. Марія Іонова згадувала комунікацію традиційно та згадують в дуже часто останнім часом проблеми в комунікації. На вашу думку, чи ось цей превентивний захід і пояснення відповідні представників місцевої влади, чи вони більше не працюють на залякування суспільства? Ну, ви знаєте, такий жорсткий метод, дійсно. Я би все ж таки якраз хотіла повернутися, і тут ми, може, також будемо з Віталієм спільно звертатися, і те, що ми намагаємось донести там останній місяць, що насправді ситуація з таким непрозорим розподілом засобів захисту, тестів і ліків, що відбувається по країні, воно дуже непокоїть. Тому що, якщо ми беремо досвід тих країн, які пройшли, які проходять таку пік кризи, то саме більше звертають уваги саме на тестування. Ми з вами знаємо, що Зеленський сказав, що там буде завозитись 10 мільйонів, завезли 250, але станом на 3 квітня навіть не проведено там біля 3000 тестів. Тобто це говорить про те, що, скажімо так, де ці тести? І ми з вами знаємо важку дуже ситуацію і в Тернопільській області, да, особливо, наприклад, теж в новинах дуже багато говорили про районну лікарню Монастириська. Наразі там найбільших хворих, да, і там і лікарі, і там включно з мером міста. І наразі там допомога збирається тільки завдяки волонтерам. Тобто ми маємо посилити, перше, це захист лікарів, друге, це максимальне тестування, виявлення, да, локалізація і, скажімо так, обсервація. Ми знаємо з вами приклад, наприклад, той ж Польщі. Там вже проведено 54 тисячі тестів. Зараз приїхала друга партія. Тобто дуже важливо, щоб все ж таки там, де ситуація найгірша в тих областях, щоб вони отримували більше тестів, щоб більше було захисних
халатів, масків, все для лікарів. І, скажімо так, наразі ми дуже багато, на жаль, є також говорять, да, от і спеціалісти, і лікарі, що багато хворих не виявлено. І нам наразі вони більше хворих заражають. Тому тестування і захист лікарів – це саме найперше, тому що ну, вони на такому передньому фронті саме боротьби з епідемією. Віталій, ваша думка з цього? Так, ну дивіться, з приводу забезпечення, то, в принципі, літаки з гуманітарною допомогою, так би ну, мовити, да, те, що Україна закуповує в інших країн, вони продовжують постійно в Україну пролітати, і з точки зору забезпечення державна влада робить максимально, щоб власне були забезпечені лікарі, які першими, так би мовити, на цьому умовному фронті зустрічаються з потенційними хворими. Що стосується кількості тестування, то наразі в Україні дотримуються ті вимоги ВООЗ, які власне ґрунтуються на тому, що тестування проходить саме ті люди, в яких наявні симптоми на захворювання. Наскільки цей метод є ефективним, дійсно є країни, як Польща або ініціативи в Сполучених Штатах, які більш орієнтовані на масове тестування. На моє переконання, наразі нам дійсно варто дотримуватися норм МОЗ. Єдине, що дуже важливим моментом, є самоізоляція. І все ж таки так само, щоб громадяни при наявності певних симптомів одразу самі реагували на те, що це може бути захворювання. Я нещодавно, кілька днів назад, бачив в Фейсбуці історію людини, яка отримала позитивний тест через те, що її сусід, виявляється, повернувшись за кордону, два тижні хворів, спокійно при цьому гуляв і при цьому звернувся до лікарів, тільки коли вже отримав дуже важку стадію. Тому тут питання в тому числі від персональної відповідальності. А держава, повторюся, вона зі свого боку намагається здійснити максимальне забезпечення, хоча дійсно є дуже непрості ситуації в Чернівецькій області, в Тернопільській області, про яку і, власне, згадувалося, бо коли спалах почався в Тернопільській області, в згаданому Монастирському районі, там дійсно не всього вистачало. Це дійсно сільська місцина, і там, здається, з 19 чи 20 лікарів дійсно мають зараз позитивний діагноз на COVID-19. Ну, такі випадки трапляються по всьому світі. Україна, так само, як і всі, не в ідеальних умовах зайшла в цю кризу, але наразі держава максимально забезпечує лікарні. А от як українці оцінюють це забезпечення, як вони сприймаються? Ви КМІС намагалися соціологи з'ясувати і задали це питання українцям. Давайте послухаємо відповіді. 4% опитаних вважають, що влада дуже успішна у протидії епідемії коронавірусу. 36% кажуть, що влада протидіє скоріш успішно. 30% притримуються думки, що влада скоріше неуспішна. Повністю неуспішна – так вважають 18% респондентів. Марія, на вашу думку, як насправді, якби ви відповіли на таке запитання, якби у вас запитали соціологи? Знову ж таки, ми, влада діє дуже запізно. І я розумію всі рекомендації ВОЗ, але ну, от Віталій сам сказав, що є люди, у яких хвороба проходить, ну, скажімо, не так гостро, як може, да? І вони в цей час зараджують. І тому нам треба брати цей досвід Німеччини, які тестують Нідерланди, і виявляють цих хворих. Коли ми говоримо про гуманітарну допомогу, це тільки другий літак прибув. Наразі в реальності немає у лікарів, скажімо так, ні в повному забезпеченні ані масок, ані халатів, ані і там респіратори. Я вже не говорю про респіратори. І якщо ми знову ж таки продовжуємо говорити про Монастириськ, ну пишуть і експерти, і там місцеві жителі, що наразі адміністрація обласна затримала у себе тест-системи. І досі саме Монастирська лікарня нічого не отримала. А там наразі ну, дійсно таке вогнище, да, епідемія. Тому тут швидше треба реагувати. Я вже не говорю про те, що, ну, на жаль, скажімо так, так сталося, да, що вже почалася епідемія в інших країнах. Ми чомусь не передбачили, що ця епідемія буде в Україні, і продали за кордон 960 тонн масок з України. Тобто, а зараз там героїчно шукаємо, де ці маски закупити і забезпечити принаймні лікарів. Тому що ці маски, ну, в залежності, да, від виду маски, вони там діють максимум 3 години. Тому пріоритет – це дійсно лікарі і максимально їх забезпечувати. І тестування. Я скажу вам, я відповідаю там за Луганську область, я знаю, що відбувається в Чернівецькій, Черкаській, Закарпатській. Ну, в реальності не все так, як, на жаль, говорять владні, не так, як говорять відео Зеленський. Зараз вам відповість Віталій, але я тут лише уточню. У вас там на фоні гавкає, здається, ваша перепустка на вулицю. Чи це не ваша собачка гавкає?
Це ви про мене? Ні. Так, у когось із вас гавкає пес. Так. Зараз, мабуть, вигідно купити песика, також жартують люди, але це займається музикою наша дочка. Значить, це десь все ж таки гавкає, бо тут нас всі зауважили, що в когось із вас є перепустка на вулицю. Це щодо посилення карантинних заходів. Віталію, Марія дуже розкритикувала, достатньо розкритикувала те, як реагує влада з заповільненням. Чи ви погоджуєтеся з цим твердженням? Дивіться, да. Почну з собачки. Собачка гавкала в мене. У вас? Ага, зловили. Так що, Марія, не сприймайте на власний рахунок. Да. Дивіться, з приводу реакції влади, я насправді в силу, напевно, того, що і представляючий комітет місцевого самоврядування, майже щодня на контакті щільному з великою кількістю голів облдержадміністрації. І в переважній більшості областей ситуація з точки зору розповсюдження всіх матеріалів, що знаходять за кордоном безпосередньо, щодо забезпечення лікарів і щодо тест-систем, воно проходить достатньо ефективно, достатньо в оперативний спосіб. З приводу, чи була запізня реакція на початковому етапі, на моє переконання, тут все ж таки оцінки ми будемо давати після того, як ми пройдемо через пандемію. Наразі, якщо дивитися на ту динаміку, що ми маємо, вона не є такою критичною, як певних західноєвропейських країнах. Тобто це вже свідчить про те, що все ж таки заходи ми здійснювали завчасно і в нас немає такої критичної кількості захворювань. Втім, я думаю, що насправді дуже складний період у нас буде десь в середині квітня або десь там 7-10 числа, і тоді ми зможемо отримати кращі статистичні дані і побачити, як розвивається дійсна епідемія в Україні. На моє переконання, зараз влада все ж таки робить все можливе, і так само, попри те, що ми з Марією представляємо різні політичні сили, на моє переконання, зараз і парламентські фракції, і взагалі всі разом органи місцевого самоврядування і представники державної влади мають бути єдині, а вже потім розпочинати все ж таки якусь політичну боротьбу після того, як країна пройде крізь дану кризу. І оце так, Марія відповідає. Зовсім немає. Я говорю про те, що ми маємо випереджувати, а ми, скажімо так, плетемося в хвості. Це раз. І коли я говорю про тестування, так якраз нам треба використовувати цей досвід. І, скажімо так, якщо є хоча б ці 250 тисяч, от максимально ці 250 тисяч використовувати і тестувати людей. Тому що насправді наразі навіть представники міжнародних організацій, структур Організації Об'єднаних Націй, вони говорять про те, що так, всередині квітня у нас можуть бути такі масштаби, як в тій же Іспанії чи Франції. А навіщо нам, скажімо так, такі масштаби досягати, якщо ми можемо їх зменшити і зменшити кількість захворювань? Ось тут прозвучала фраза «після», та? І оце «після» багатьох виникає питання, коли це закінчиться. Прем'єр Шмигаль намагається спрогнозувати. Давайте послухаємо, що він анонсує. За нашим планом, якщо буде зафіксовано динаміку зниження захворюваності, то в кінці квітня ми зможемо розпочати поступове послаблення карантинних заходів. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше. На роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Віталію, на вашу думку, наскільки це реалістичний прогноз і наскільки вдало анонсує уряд свої дії? Дивіться, тут два моменти. Так, перше, це те, про що дійсно треба спостерігати, бути за динамікою, тому що наскільки вона може бути позитивною, якщо не помиляюся, вчора в тому ж самому Китаї знову почався певний спалах, почалося збільшення захворювань, то буде треба дійсно пильно слідкувати за динамікою. З приводу того, що послабити карантинні обмеження треба наприкінці квітня у разі позитивної динаміки, тут я однозначно підтримую, оскільки ми маємо розуміти, що Україна, на відміну від західноєвропейських країн чи до Сполучених Штатів, не має такої подушки економічного комфорту і такої подушки комфорту економічного і в своїх громадян. Тому, звісно, що якнайшвидше відновлення економічних і господарських процесів, коли воно вже не буде шкодити нам ймовірним поширенням пандемії, воно є пріоритетом, має бути пріоритетом безпосередньо, в тому числі виконавчої влади. Оскільки, знову ж таки, накопичення в наших громадян не такі великі, як в Західній Європі, і кожен день фактично без господарської діяльності суттєво вдари б'є і по власному домогосподарствам, і, власне, по підприємствам. Марія, ваша відповідь?
Олю, ну дивіться, я знову ж таки, повертаючись до цифр, і чому ми так голосно, да, кожен раз заявляємо про тестування. Тому що наразі, знову ж таки, Польща, да, вже проведено, як я сказала, майже 54 тисячі тестів. Тобто це один тест на, якщо не помиляюсь, більше ніж 700 осіб. В Польщі біля 37 мільйонів населення. Ми з вами знаємо, що вже вчора було оприлюднено в Збройних силах України, скажімо так, вже підтверджені випадки коронавірусу. Тобто нам необхідно, щоб наше військо було повністю проведено тестування і забезпечено, тому що вони на першій лінії фронту. Ми з вами знаємо, що тиждень, мені здається, назад ми просили і було дано доручення прем'єр-міністра до міністра оборони, скажімо так, надати інформацію, що відбувається в Збройних силах України. На сьогоднішній день, от Олексій Гончаренко перевірив, немає ще досі такої інформації. Тобто, тоді це питання взагалі національної безпеки і оборони. Ну, не може бути, я вам скажу, тому що, наприклад, цифри в Росії, вони говорять, що там вже взагалі проведено півмільйона тестів. Тобто у нас буде ворог здоровий, а наші захисники будуть хворими. Тобто це такі кричущі, пріоритетні питання, які ми маємо з вами теж контролювати і проводити такий парламентський контроль. І тому ми так наполягаємо дійсно на, скажімо так, достатній кількості тестувань, воно має бути проведено. Інакше воно, скажімо так, сприяє поширенню вірусу. Да? Що стосується економічної ситуації, наразі ми очікуємо позачергову сесію. На наступному тижні ми ще точно не знаємо, коли, там вівторок, середа, четвер, але я сподіваюся, що ми приймемо в другому читанні закон. Зміни до бюджету, так. У нас менше хвилинки залишилося. Я хочу у Віталія ще спитати, чи він ходив на зустрічі з президентом через корупційний скандал, через плівки Гео Лероса. На зустрічі ні, з паном президентом я був відсутній, хоча про всю інформацію, яка там була, я знаю. Я все ж таки зараз теж намагаюся максимально бути в самоізоляції, кращому випадку. Тому на самій зустрічі не був присутній. Якщо щось цікавить по ситуації, можу відкоментувати. Цікавить, наскільки президент почув заклик окремої групи депутатів «Слуг народу» відреагувати, гідно відреагувати на цю ситуацію? Ну, ми бачили, власне, вчора публікацію в Фейсбуці, так, зі сторінку Офісу Президента. Тим не менше, я думаю, що вже на наступному тижні, коли в нас все одно буде зібрання через позачергове засідання, нам треба мати більш широку комунікацію фракції та, власне, президентом та очільником Офісу Президента, тому що дана ситуація викликає певну кількість достатньо вагомих запитань, в тому числі репутаційних запитань до Офісу Президента, маю на увазі, які можуть виникнути як до інституції. На моє переконання, зараз ми всі маємо сприяти тому, щоб відбулося незалежне безпосередньо розслідування і щоб жодна зі сторін не могла зловживати своїм положенням, маю на увазі будь-то народні депутати, будь-то очільник Офісу Президента. Це має бути незалежне розслідування, яке точно має завершитись, і всі винні, якщо вони будуть знайдені, мають повинні понести відповідальність. Ваш песик натякає, що нам час розходитися, йти комусь на вигул, комусь займатися із дитиною музикою. Дякую вам дуже за те, що долучилися до прямого ефіру. Це Віталій Без із фракції «Слуга народу» та Марія Іонова із фракції «Європейська солідарність». Ми теж йдемо на невеличку рекламну паузу, кілька хвилин, і знову долучайтеся до нас. У нас буде четверо наступних гостей. Буде цікаво, будемо обговорювати усе. Продовжує роботу в прямому ефірі «Тема дня» і одразу нагадую про те, що з понеділка вступають в силу посилені обмежувальні заходи. Про що йдеться в новій постанові Кабінету міністрів? Давайте нагадаємо. Заборонено 6 квітня перебування у громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора. Заборонено 6 квітня переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Заборонено перебування у громадських місцях осіб, які не досягли 14 років, без супроводу батьків. Заборонено відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Заборонено відвідування спортивних і дитячих майданчиків. Заборонено відвідування установ, що надають паліативну допомогу та соціального захисту.
Заборонено залишати місця обсервації, ізоляції. Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу. І одразу долучаю, аби обговорити усе це, наших наступних гостей. Це Валентин Краснопюров, політичний аналітик, та Олексій Голубуцький, політичний технолог. Панове, добрий вечір. Одразу легке запитання, що, як ви реагуєте і що у вас викликає прийняття, а що не прийняття із нових обмежувальних заходів. Розпочинаємо з Валентина. Так, всім добрий вечір. Ну, по-перше, не вводячи надзвичайне становище, надзвичайний стан, не вводячи військове становище, або є таке ще в законодавстві, як певні обмежувальні норми на певних територіях, коли ми кажемо про певний карантин, то уряд, в принципі, на сьогодні, мені здається, вже дещо перебільшує свої повноваження. Якщо справді ситуація настільки складна, то є парламент, будь ласка, приймайте. І на сьогодні... І на сьогодні в чому проблема чи найбільша? В принципі, потрібні заходи зменшувати мобільність населення, але разом з тим треба розуміти, що на відміну від Західної Європи, яка паралельно вводить серйозну підтримку бізнесу і людей, має, в принципі, певний капітал для цього, у нас може статися те, що на сьогодні відбувається в Південній Італії. Там вже починаються серйозні заворушення. В чому проблема? В тому проблема, що велика кількість суспільства там достатньо мають економічні проблеми, і вони неофіційно зареєстровані. І в тому то й проблема. Що, маючи такі серйозні заходи від уряду, ми через місяць можемо мати серйозні проблеми соціально-економічного характеру. То це і мене найбільше турбує. Олексію, ми вас бачимо. Я звертаюся до Олексія Голобуцького. Та тепер уже добре бачимо. Бачили, що ви там намагались вмоститися. Ну, ми всі призвичаємось до нових реалій та прямоефірних, тому реагуємо спокійно. Олексію, що у вас викликає сприйняття, а що навпаки занепокоїло в тому, що ухвалив уряд? Можливо, є якісь незручності персонально для себе? Ну, знову ж таки, я тут погоджуюсь з колегою, що ну це виходить за межі Конституції, всі ці обмеження. Дійсно, зводити надзвичайний стан, і тоді можна якось пояснювати. Я не уявляю просто, якщо мене чи когось юриста, чи не знаю, там адвоката зловлять, як це, ну тут людина грамотна, да, яку не зможуть розвести на місці. Як далі буде продовжувати, як це буде покарання? А що таке не зможете розвести на місці? Розшифруйте, будь ласка. Ну, є вже випадки, коли люди приходять до підприємств, розводять на гроші за те, що вони порушують карантинні норми, так би мовити. Да? Це вже є випадки. Я думаю, що так само з'являться, ну а що тут такого? Людина одягає форму поліцейського, ходить по парку і штрафує, так би мовити. Ну, я розумію, ми таке враження, що ми живемо в Великобританії чи Франції. Ми живемо в найбіднішій, одній з найкорумпованіших країн світу, так би, світу Європи, це точно. Да? У нас все буде, плани уряду і реальність – це зовсім дві різні речі, так би мовити. Да? Я собі хочу уявити, як це буде виконуватися, в принципі. Да? Щодо мене особисто, ну, я, наприклад, не розумію, чому я не можу в лісі гуляти. От це от я абсолютно не розумію. Чому мені прийдеться мою нещасну собаку тягнути з собою, щоб в лісі, не в парку, а в лісі, да? А для чого це зроблено? Ну, так і так само, розумієте, людина, яка от вона, звичайна людина, вона повинна довіряти владі. Для того, щоб не порушувати і ну триматися карантинні умови, да? Але довіряти. От дивіться, я їжу ну, на ефіри, там, на різні, да? З маскою, в перчатках, з усіма цими травами. Ну, як тут? Кав'ярня, в якій я пив каву, якій можна було зателефонувати по телефону і винесли в каву, так би мовити, мені, да, все в масках, її закрили, а епіцентр відкритий, наприклад. Да? Ну, а тут як це, от, розумієте? Ну, от, тут, і люди бачать це, що ну, ви чи повністю карантин вводите, чи, чесно, ну... Дуже цікавий момент, як на такий от вибірковий карантин можуть реагувати люди. Ви, до речі, з Франції згадали, письменниця Ірина Карпо у себе на сторінці у Фейсбук писала про те, що навіть в Парижі є фальшиві поліцейські, які підходять до людей і намагаються прямо на місці оштрафувати. Тому вона нагадує про те, що не потрібно одразу діставати гроші і намагатися розрахувати. Треба з'ясувати, хто підходить і, власне, які є документи. Це таке нагадування. Для
Але наскільки не кожна, не кожна багата людина навіть в нашій країні носить 17 тисяч гривень себе в кишеню, да? А це найменший штраф. Мене найбільше в цьому плані хвилює, от я про це в Фейсбуці написав, от якщо виявиться через місяць, що процент вмерших померлих буде в Україні такий самий, як, наприклад, в Швеції, яка не вводила практично жодних карантинних заходів. Да? От хто за це буде відповідати? Хто буде розглядати за розвалену економіку? Хто буде відповідати за те? Ми повинні зрозуміти, що через місяць-півтора, коли карантин знімуть, ми повернемося в зовсім іншу країну, в якій не відкриється безліч кав'ярень, ресторанів, торгових точок. Бо, по-перше, у людей не буде грошей, по-друге, маленькому середньому бізнесу, розумієте, ми намагаємось мапувати Європу, не маючи жодної можливості це робити. До речі, у нас є цікава відповідь на запитання соціологів до українців, чого вони бояться більше, самої епідемії чи наслідків від цієї епідемії. Давайте відповідь почуємо. 34% респондентів більше побоюються епідемії коронавірусу в Україні. 43% більше побоюються економічних наслідків від введення карантинних обмежень, аніж епідемії коронавірусу. 14% не побоюються ні першого, ні другого, вважаючи, що ситуація нормалізується протягом місяця-двох. Отже, є все ж таки більшість набирає, якщо так подивитися так грубо, та на те, що могли би більш ретельніше від аналізувати соціологи наслідків від цієї епідемії. Валентине, а ви чого більше побоюєтесь? Ну, дивіться, треба розуміти, що захід, який ми теж погоджуємося, мавпуємо, чого він зараз чекає. Він зараз чекає певного часу, коли їхня економіка зможе в великій кількості виробляти, по-перше, якісні тести, які виявляють коронавірус у людей, а по-друге, важливо, це антитіла. Тобто люди, які, ми не знаємо, яка кількість на сьогодні перехворіла. В Бразилії, будь ласка, в січні перший зараз випадок зареєстрований. Аж, тобто по країні, по світу, оскільки комуністичний Китай, репресовувавши своїх же лікарів, замовчував і проплачують ВОЗ, замовчував цю тему до кінця січня, ми не знаємо, десь чи з листопада взагалі ця гуляла з Китаю ця хвороба. Так от проблема в тому, що Захід на сьогодні, а він вміє, він зробить велику кількість мільйонами ці тести, і в принципі з кінця, кінця весни на початку літа почне всіх нормально ідентифіковувати перехворів, не перехворів і відпускати економіку. Що ми очікуємо, якщо ми навіть на сьогоднішній етап не можемо зробити нормальну кількість тестів і перевірити вже існуючих хворобах. Що ми очікуємо, я насправді не знаю. І справді я більше на сьогодні більше піклуюся і боюся за економічний стан. Разом з тим, мені, звісно, лише 33 роки, я розумію, що якби мені було б 70, я би піклувався, зокрема, і за цю пандемію, тому що особливо наб'є людей літнього віку. Тут треба знаходити, по-перше, тактичні інструменти, от як Корея, до речі, знаходила. Вона ж мало хто говорить, вона зразу уряд, знаєте, по пострадянським лікалам, парадигмі, зразу дивиться на Китай. Треба було дивитися на Корею, де нормально залишили економіці дихати, але включили аналітичні механізми, в якому там ціла купа людей, грубо кажучи, слідчі країни на сьогодні працюють на те, аби шукати точки зараження. І тим самим мобільно їх звужувати і зменшувати. У нас, на жаль, тактично, по-перше, ми взагалі сіли в домік, ми все закрили, а середньостратегічно і стратегічно і взагалі не зрозуміло, що український уряд хоче зробити. Бо Захід закрився, але на сьогодні робить велику спробу на те, щоб збільшити кількість і дихальних апаратів, і цих тестів, як я сказав. А Азія, демократична Азія, тому що треба дивитися про чергу на демократичні країни, вони не просто так, найбагатіші, найефективніші. Азія вирішила в першу чергу більш точково діяти. Наші ж, знаєте, магія якась. Ми будемо впувати КНР, хоча невідомо, що там за статистика, от зараз знову якісь хвилі в них спливають. Ось, тому я боюся, як і хвороби, справді, особливо у мене є і батьки, і дідусі, і бабусі. Але дуже сильно я боюся того, що ми не знаємо, що Україна буде робити через 2-3 місяці. І от я хочу зробити висновок, що ми можемо зіштовхнутися з такою проблемою, що ми через те, що не зможемо продовжувати далі карантин, але разом з тим не будемо підготовлені для того, щоб нормально відпустити карантинне становище, більш зробити вільне для економіку. Зіштовхнемося з тим, що ми відпустимо, але вірус на Заході вже почне спадати, бо там нормальна система ідентифікації буде взагалі налагоджена.
А в нас вона буде гуляти повним ходом, тому що неможливо не відпустити економіку, бо люди будуть, ну як, за що їм жити цим людям? А раз ми не будемо готові відпустити економіку. От я оце дуже сильно за це приймаю. А тобто, якщо так підсумувати, то є переживання з приводу того, що Захід, наприклад, західні країни оклигують, а Україна не дуже, бо немає таких передумов. Олексію, що додасть? Та, зрозуміло, давайте так по черзі будемо трошки. Олексій відрефлексує. Та, ну, я з більшістю погоджуюся. Ну, чесно кажучи, розумієте, ну, да, я особисто, розумієте, не можна без особистого прикладу, я особисто там обмежив максимально контакти зі своєю мамою, так, і, ну, тому що вона в зоні ризику знаходиться. Так, але розшифруйте, що це означає, як ви обмежили контакти, ви по скайпу спілкуєтесь, не бачитеся. Да, просто не бачусь. Да. А як вона продукти собі купляє? Ні, там в неї, звичайно, ну, розумію, ми живемо в цивілізованому світі, приїхати під двері покласти продукти, наприклад, чи ліки, це не питання. Mm-hmm. Це логістика, яка дуже просто вбудовується. Проблема в іншому. Я спілкуюся з людьми, з простими людьми на вулиці, там іноді підходять, там, коли маску знімаєш, іноді знають навіть. І реально людей нема. От просто розумієте, що зараз закінчується. Спочатку була цікавість така, да, тиждень, да, ну цікаво, такий хайп. Потім люди почали шукати якісь, як себе знайти на цьому, да. А потім банально більшість людей починають закінчуватись гроші. От просто розумієте, закінчуються гроші. Їм треба працювати, їм треба заробляти гроші. І нашій економіці це мене найбільше лякає, що розумієте, ми зараз. Я розумію, що це дуже цинічні слова, і це навряд чи комусь подобається, але я не політик, мені все одно. Ми, можливо, врятуємо на пару тисяч людей більше зараз, а потім загубимо їх через те, що через 3-4 місяці наша економіка просто вилетить в діру, і у нас не буде грошей, можливості лікувати навіть прості хвороби, які ми ще, наша медицина, ще може вилікувати. В цьому проблема. І знову ж таки, колеги, погоджуюсь, не треба. Слухайте, я коли це чую сьогодні навіть на тому ефірі, мені приклад казали, як чудово бореться з коронавірусом Азербайджан, наприклад. Да? Вони просто прийняли парламентом закон, який визначили, що, ну, про покарання за фейки щодо коронавіруса. Не треба вірити Китаю. Китай – це авторитарна держава, яка може сказати будь-яку цифру назвати. Вони, чому ви не чуєте, що провінція бідна, китайська, в якій живе більше половини населення, чому ми не чуємо інформацію звідти? Тому що те, що вона закрита абсолютно. Ми взагалі не знаємо ніякої ситуації. Зараз Китай взагалі продає, нібито свій успіх, да? От він продає світу. І дуже багато людей, це найбільша проблема і в нашій країні, і в дуже багатьох країнах, щоб врятувати життя, виявляється, в авторитарній державі набагато краще виходить, ніж це зробити в демократичній державі. Тому це виклики дуже величі, дуже важливі для не тільки для України, а для цього світу. А для України, ну, ще раз кажу, якщо наша економіка не запрацює через місяць-півтори, нам кінець. І це тут без питань абсолютно, це ми повинні це розуміти. Я чую там про Росію, про мінські домовленості, я ще скажу, забудьте про це, просто не буде країни просто і все. Жорстокі дуже прогнози. Зараз ще повернемось до них. До Валентина питання. Сьогодні були анонси від уряду про те, що все ж таки наприкінці квітня будуть намагатися економіці дати шанс на виживання і будуть працювати ті люди, які є працездатними, а водночас старші люди і молодь, школярі та студенти продовжать карантин. Наскільки, на вашу думку, ці заходи не є такими половинчастими? Наскільки вони можуть дати успіх? Я просто не розумію, що зараз не можу дати це. Розробити програми, по якому літніх людей особливо, ну, захищати і дуже захищати. Зробити певний спеціальний режим для них на цей певний період. Ось, і роблячи і просвітницькі компанії, закупляючи відповідні компоненти, і працюючи, збільшуючи тестів, щоб максимально не контактували, а то, що мінімально контактували з літніми людьми, люди, які потенційно можуть носити коронавірус. Що наразі це заважає зробити, я не розумію. Це одна з ідей основних була, що
ми на сьогодні відпускаємо суспільство, яке робоче, активно робоче, аби воно хоч якось підтримувало економіку, і обмежуємо ту частину суспільства, яка дуже сильно під загрозою. Але проблема в тому, що добре, давайте в кінці квітня. Я не розумію. Я от зараз викатили вони план. Там, от, окрім якихось фраз, знаєте, як в Радянському Союзі час було там збільшимо, покращимо, ось і надої, і все інше. Тобто я не розумію, яким чином вони дозволять працездатному населенню активно діяти, разом з тим, якими інструментами вони обмежать вплив можливої потенційної пандемії на, зокрема, літнє населення. Бо діти – це важливо, і захищати все, але на сьогодні про дітей, школярів йде в останню чергу мова, тому що єдине, що може бути яка загроза, що вони стануть передачею до своїх бабусь цього віруса. Так, в основному дуже добре переносять їх діти, і там є малі приклади, коли це з великі ускладнення роблять. Тому добре, така тактика, в кінці квітня ми всі підемо працювати, але за яким чином будуть ці літні люди відсторонені, я дотепер не розумію. Ну, тобто, знову я повертаюся до своєї думки, що є певне бажання, як ми діємо, але хто практично, якими інструментами, які інституції, які будуть впроваджені заходи конкретні до цього, я не розумію. Дякую дуже за те, що долучилися до прямого ефіру. Це я дякую Валентину Красноперву. Олексій Голубуцький у нас ще залишається на пару запитань. Олексію, скажіть, будь ласка, ви вже почали так трохи розказувати про себе і згадали ще один момент. Ви як політичний експерт, а в багатьох ефірах коментуєте питання, наприклад, Мінську, війни, корупційних скандалів. Чи нема зараз відчуття, що за цим всі ці проблеми відійшли на другий план? І чи неможливо буде, наприклад, скористатися цим стороннім? Скористатись? Комусь, та стороннім людям зацікавленим. Ні, країнам. Звісно, що такі кризи – це період можливостей. Можливостей як позитивних, так і негативних, так? Бо, звичайно, увага громадська зосереджена на проблемах здоров'я, карантину. Не можуть протестувати зараз люди. Да? Є така... деякі країни, демократичні країни, як Угорщина, да? Прем'єр-міністр Орбан отримав такі повноваження, які немає навіть в деяких, м'яко кажучи, недемократичних державах. Да? Це країна ще не ЄС. І це дуже величезна небезпека. В нас, у нас така ситуація, що все одно навіть на фоні цього коронавіруса виникають такі хайпи, які перебивають навіть коронавірус. Ну, та ж сама ситуація з плівками Єрмака, так? Ну, дуже важко зрозуміти людям, чому от нова влада показує такі приклади, м'яко кажучи, не дуже хорошого, так мовити, менеджменту, чи корупції, чи взагалі. Потім саме функціонування наше, розумієте, що коли люди в Європі, вони довіряють своїй державі, вони довіряють своїй правоохоронній системі, і вони готові там позбутися певних, на певний період, певних своїх прав. Там, проблема наша, що наша держава, до неї нема такого відношення, нема відношення такого до правоохоронних органів, і оце от недовіра до держави, вона так само проявляється з недовірою до цього карантинного режиму і так далі. Але, знову ж таки, через тиждень, два, три, я боюся, що політика знову буде не головніше, бо це буде питання виживання політичного всього класу, який зараз. Ну, зрозумійте, що населення не пробачить в будь-якому разі ці карантинні заходи. Просто, якщо через 3-4 тижні, через місяць-півтора економіка не запрацює, люди просто без грошей залишаться, без роботи, без їжі і так далі, почнуться голодні бунти, почнуться соціальні... І Зеленський, і влада, вона, розумієте, все одно це буде асоціація з владою. Зеленський не винуватий абсолютно в коронавірусі. Більш того, він не винуватий в тому, що йому, так би мовити, йому потрапила така держава, та, яка... м'яко кажучи, не найкраща з точки зору там функціонування інститутів, да? Але відповідати прийдеться йому, звичайно, за це все. В будь-якому разі ситуація, з якої
От розумієте, не буде карантину, його будуть звинувачувати в тому, що Олексій вас слухає людей. Зараз ще один наш гість Тарас Загородний, політичний технолог. І я так розумію, що також має думку з цього приводу, особливо що стосується оцього непробачення, і ви також маєте такі прогнози, та що якщо не запрацює економіка, то будуть соціальні бунти, як ви кажете, буде негативна реакція в будь-якому вигляді. Тарасе, ваша думка з цього приводу? Доброго дня. Ну, ситуація 50 на 50 буде. Чому? Тому що, як показує останнє опитування КМІСу, все ж таки половина людей схвально оцінюють, як дії влади стосовно карантину. І ситуація може в дійсності помінятися через місяць, так? Або через, якщо на довший термін. Але тут треба дивитися, по-перше, наскільки просядуть наші експортні ринки, наскільки просядуть перерахування заробітчан з Європи, які будуть підтримувати все ж таки нашу економіку. Тільки це буде впливати. Ну і як буде діяти уряд, наскільки він компенсації зможе робити громадянам. Хоча в дійсності запас міцності у людей достатньо невеликий, тому що ми не дуже багата країна. І звичайно, що уряд не може компенсувати, як в Німеччині або в Сполучених Штатах Америки, витрати, які несуть люди. Тобто тут така поки що ситуація. Не думаю, що зовсім буде негатив, бо кредит довіри до Зеленського зберігається достатньо великий. А у нього 50% довіри залишається. Тому, можливо, якщо і буде якісь негаразди, знов буде списувати або на так званих старих політиків, або списувати на неправильні дії уряду. Так що я б так категорично не говорив. Олексію, чи варто, на вашу думку, розраховувати громадянам на оці компенсації, про які говорить Тарас? Ну, по-перше, я кажу по перспективу місяць-два, це звичайно, да, це не завтра. По-друге, все ж таки там цифри трохи менше, його довіри до нього. По-третє, є багато, так мовити, ну, можна сперечатися щодо цифр. Зрозуміло, що поки що Зеленського, поки що, звичайно, на нього ще є надія певна. Да? Але це, я думаю, що місяць-півтора не витримає ця довіра. Хоча, звичайно, йому падати набагато легше, ніж будь-якому було б президенту. А чому? Бо він просто, ну, у нього найвищий рейтинг за всю історію, так би мовити. Да? А щодо компенсації, а за рахунок чого це все буде коротенько, відбуватися? Коротенько, так. Ні, ну, от я за рахунок чого це буде відбуватися, ця компенсація? Це означає, що не варто розраховувати. Ну, ні, ну, зрозуміло, грошей вистачить там трохи дати пенсіонерам. Звичайно, дуже не трохи дати великому бізнесу. Це абсолютно зрозуміло, да? Що держава, ну, всі, хто, так мовити, бенефіціарі цієї влади, вони буде підтримку отримають. А середній клас, так, який і так ледве дихає, він, звичайно, нічого не отримає. Ну і дякую. Результат зрозумілий. Дякую вам дуже, Олексію, за те, що долучилися до прямого ефіру. Це Олексій Голубуцький, політичний технолог. Ну і Тарас Загородний у нас залишається на зв'язку. Тарасе, до речі, цікаво, які обмежувальні заходи вас не влаштовують як громадянина? Особливо я йду тут до цих свіжих заходів, які сьогодні ухвалив уряд. Ну, я з розумінням ставлюся до тих заходів, які показали свою дієвість. Єдине, що мене не зрозуміло, навіщо з собою скрізь документи носити, це носить достатньо такий незрозумілий характер. І щодо обмеження, щодо прогулянок по парках і так далі. Так, мені досить незрозуміло, тому що все ж таки парки, вони достатньо великі території, там люди можуть дотримуватись дистанції. Стосовно шашликів і пікніків, звичайно, негативно ставлюся, тому що це несвідома поведінка громадян. І ми повинні розуміти, що, наприклад, коли ми дивимося на Швецію, де немає таких великих карантинних заходів, там працює і громадський транспорт, і кафе, і так далі. Але питання в тому, що там дисципліноване населення. Якщо сказали не збиратися, не виходити, вони так і дотримуються. Тому, в принципі, не потрібно такі обмежувальні заходи. А чим більш
ознаки того, що несвідоме населення і може здійснювати такі рухи, які можуть спричинити до поширення цієї хвороби, то звичайно, що будуть такі поліцейські методи, які застосовує держава. Тут я з розумінням ставлюся. Я хочу долучити до розмови Марію Золкіну. Вона є аналітиком фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерова. Добрий вечір, Марія. Марія також, це для глядачів, молода мама. І мені цікаво, які у вас викликали емоції нові обмежувальні заходи? Чи є для вас це незручністю, можливо, в якихось аспектах? Ну, для мене це, в принципі, нічого не змінює, тому що я особливо нікуди далеко з дитиною, з дому не виходжу, так що... Скажімо так, з маленькою дитиною важко йти в цих умовах на далекі прогулянки, але те, що, наприклад, не можна в якісь зелені зони потрапляти, ну, я вважаю, що це просто говорить про якийсь несистемний підхід, тому що можна обмежувати кількість людей, можна обмежувати безпосередньо їхню власне, ну, соціальну таку пов'язаність між собою, щоб це була одна сім'я, це те правило, яким послуговується всюди в європейських країнах, де заборонено гуляти з кимось, окрім тих, з ким ти проживаєш, але при цьому дозволено перебувати в парках, бо я буквально щойно дивилася сьогодні зведені дані, які опублікував Політико, західний ресурс, по тих заходах, які застосовуються на карантині. І от практично у всіх європейських країнах в тій чи іншій формі, але для членів однієї родини, десь, можливо, не більше, ніж двоє, але все-таки дозволені прогулянки в зелених зонах, в парках і міських скверах, відповідно. Дякую дуже. Я перепрошую, що так коротко, але в будь-якому випадку дякую за те, що долучилися. У нас, на жаль, час вичерпався, але завжди раді вам знову в наших прямих ефірах. Це Марія Золкіна з фонду «Деменініціативи» та Тарас Загородний, політичний технолог. На цьому тема дня прощається до понеділка. Вам бажаю хороших, спокійних вихідних. Будьте здорові!